У руках плакати, прапори. Зібралися представники профспілкових організацій з усієї області. Мирну акцію протесту влаштували на площі Театральній в Ужгороді. На акцію приїхали жителі з усіх куточків краю. Вимагають кращого життя. За зарплату, за краще майбутнє, за права трудової доби. Підвищення цін на газ, на електроенергію, про реформування заробітної плати, щоб підвищили заробітну плату людям. Несправедливо. Медики бідкаються. В окремих районах затримка по зарплатах. Вже нічого не кажучи про її розміри. Прийшли на мітинг і представники освіти. Кажуть, розмір окладів давно не відповідає рівню життя. Щодо підвищення посадових окладів педагогічним, науково-педагогічним працівникам. Тому що вважаю, що ці гроші, за які вони працюють, вони є просто маленькими для того, щоб прожити в сучасному світі. Також серед вимог, що озвучили учасники акції, і підтримка малого та середнього бізнесу, належний соціальний захист населення, відповідні до окладів ціни на комунальні послуги. Ті речі, які на сьогоднішній день ми побачили, готуються для прийняття бюджету України, де все обрізали, ми зрозуміли, що мовчати ми далі не можемо. Коли ми побачимо, наскільки і як зреагує уряд, ми будемо планувати свої дії далі. Наразі ж акцію називають попереджувальною, а 17 жовтня свої вимоги озвучать під стінами Кабміну.